прошлый класс У него это полный, я надавлю Денисову, ваша честь. Не, не вы надавите, да. Ну, надавьте, будь ласка. Тоді присядьте, будь ласка, прошу. Дозвольте, так. Згідно Конституційного адміністративного суду постанови від 9 грудня 2019 року у справі 160-63-23-19 постановляє суд щодо апеляційної скарги кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури Дніпропетровської області на ухвалу Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 16 липня 2019 року у справі задовольнити, тобто зупинити свідоцтво. Це копія, там встановлення, це є в реєстрі. Дайте ж ознайомитись, ваша честь. Вам невідомо. Ми вместе були. Хвилиночку, люди, от ви чуєте, те, що надає протилежна сторона, я, звичайно, можу здогадатися, але завжди треба перевіряти. Я людину захищаю, а не, знаєте, там, шматок металу. Тому треба завжди знайомитись, ваша честь. Дозвольте мені трошки сказати. Ну, прошу. Дивіться, я представник потерпілого в даному кримінальному провадженні. Є адвокатом, маю певне свідоцтво. З яким мені відомо, згідно Кримінально-процесуального кодексу України, додаються дійсно докази існування певних ризиків до клопотання про обрання міри запобіжного заходу. Проте будь-яких доказів щодо долучення до вказаного клопотання певних повноважень, а саме в тому числі і захисника, закон в нас такої вимоги не становить. Крім того, якщо є рішення суду, в даному випадку, за посиланням прокурора, це було рішення суду апеляційної інстанції, тобто воно вже набрало своєї законної сили, то будь-яких повноважень щодо представництва громадянина Петуніна Руслана Борисовича, вони відсутні, ваша честь. Тому вважаю, що будь-які... На даний час ми знаходимося на стадії перевірки повноважень. Будь-яких повноважень у громадянина Черниша немає на представництво. Це я звертаю увагу суду саме на те, що це кримінальний процес. Він встановлений проведенням цього процесу Кримінально-процесуальним кодексом України, згідно якого є відповідна стаття, яка містить відповідні вимоги щодо підтвердження повноважень. У зв'язку з чим я, як представник потерпілого, теж є адвокатом, категорично заперечую проти присутності на даному кримінальному провадженні. Дякую. Можна за Юрію? Звісно. Знову технічна перерва, 5 хвилин для ознайомлення. Так от, з приводу ненормативної версії, продовжуємо. Кажу, судді, шановні, ви коли відмовляєте мені визнавати в процесі когось захищати, покажете, ти не є адвокатом, ти не є фахівцем в галузі права, так ви не є фахівцем в галузі ненормативної лексики. Окрім того, що є нормативною лексикою, що не є нормативною лексикою, ви ж як суддя повинні керуватись законом, має бути визначено законом, однозначно. А такого закону не